Поранених учасників АТО безкоштовно лікуватимуть у клініці Державного управління справами Феофанія. Зараз тут 26 бійців зі шпиталів Харкова і Дніпропетровська. Привозитимуть у лікарню і тяжко поранених. У Феофанії готові прийняти до 200 пацієнтів. Це допоможе розвантажити військові госпіталі. Наталка Калінка далі. Якщо раніше сюди доступ був тільки чиновникам та депутатам, відтепер у клініці Феофанія готові лікувати бійців АТО. Михайла Ярушинського привезли зі шпиталю Дніпропетровська. Поранення дістав у Донецькому аеропорту. Нам поставили задачу захватити здання. Ми поїхали на захват здання і попали в пастку. Ну а далі бій, пуля в плечі, пуля на виліт в тазі. Ну, осколок там мілоч. Вже два поховали, два безвісті. Два-два. 10 чоловік у нас було. Я п'ятий, так? Шостий вже випустили з полону і 4 ще в полоні. Олександр лікує поранення ніг. Був АТО з вересня. Його бригаду обстріляли під Дебальцевим. У Феофанію бійця привезли з Харкова. Там надали першу допомогу. Зробили операцію. Завтра його знову оперуватимуть. Умовам у шпиталі Олександр не натішиться. Ноги підняв, дуже удобно, так як ноги тримають на висоті. Превосходно, щоб отеки спадали. Є мечтання для раненого бійця. Зараз у шпиталі 28 поранених бійців. Прийняти можуть 200. Тепер тут чекають на найтяжчих. На сьогодні бійці, які постраждали в зоні АТО, мають у нас пріоритет. Пріоритет у всіх напрямках лікування. Тому ми постараємося їм якнайшвидше поставити їх на ноги, відновити їхнє здоров'я. Це поранені з другого ешелону. Тобто допомога надавалася в червоній зоні, тобто поле бою є етап евакуації, а потім госпіталя другого ешелону. Тобто основна робота, тобто основний перелік оперативних втручань проводився вже на базі лікарні Феофанії. Євген у Феофанії доліковує ногу. Вже може ходити. Поранення дістав у січні в селі Нікішине на Донеччині. Там його бригада майже півроку утримувала дорогу на Дебальцеве. Зараз Євген чекає зустрічі з родиною. А після того, як одужає, планує повернутися на схід. Всім привіт родственникам, батькам, дочці Миланки. Дуже сильно люблю, скучаю. Нічого, скоро побачимося. Пацани, держитесь, все буде нормально, скоро повернемося, плавно відкріплення. Наталка Калінка, Сергій Тищенко, Перший національний.